Відзначили найкращих. У Кам'янському привітали медалістів. Цьогоріч золоті та срібні відзнаки здобули майже півсотні випускників. Для урочистостей обрали майданчик «Просто неба» у Центральному парку. Тут влаштували святковий вечір та живе спілкування учнів, батьків, педагогів. Щасливі посмішки закарбувала і знімальна група відкритого. Цього дня чекають з нетерпінням та в передчутті, а коли він настає, не стримують сліз. Випускний – не лише прощання з дитинством та школою, а й старт нового дорослого життя. Це дуже приємно, це непередаваємо емоції, тому що путь був дуже складний, було положено дуже багато труда, старань. І тут тебе при всьому місті називають, награждають. Це непередаваємо. Вже третій рік поспіль кількість медалістів у Кам'янському зростає, кажуть у профільному департаменті міськради. У 2021-му результат перевершив минулорічний. Цьогоріч випускників більше. Це традиційне свято. І сьогодні дуже приємно, що 44 медалісти, 30 золотих медалістів і 14 срібних, 20 навчальних закладів підготували дітей на такому високому рівні. Це свято для всіх загальноосвітніх шкіл. Є на кого рівнятися, є з кого брати приклад і є куди рухатися вперед. Для юнаків та дівчат організували вишуканий захід. Присутніх занурили у казку. Своїми талантами відмінники вітали творчі колективи міста. Центральний парк рясніть квітами та подарунками. Приємно, що медалістів удостоїли такого торжества. Всі старання були не просто так, що це признано, це оцінили, це замітили. Старання діток – це важливо для дітей, щоб у них були цілі. Вони бачать свої заслуги, підтримка взрослих дуже-дуже важлива для діток. Випускників медалістів привітав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ви вмієте досягати поставлених цілей, що ви вмієте трудитися, що ви рішительні, що ви найнастоящі молодці. Я бажаю вам успіху на вашому дальнішому життєвому путі. Кожен з вас ставить перед собою якісь цілі. Я вірю, що ви обов'язково їх досягнете. Наостанок випускники станцювали вальс та випустили в небо повітряні кулі, згадавши бажання. Цьогоріч з 33 шкіл Кам'янського випустилась більш ніж 1000 учнів. Кожен шостий – медаліст. Лада Донець, Іван Сидоров, Open News, телеканал «Відкритий».